небі над Вінницею військові літаки та гвинтокрили. В липні вони традиційно піднімаються у нього з аеродрому Гаврішівка. Тут проходять льотно-методичні збори екіпажів транспортної авіації України. Цьогоріч на них приїхало більше півсотні військовослужбовців з 6 льотних частин – Феодосії, Чугуєва, Борисполя, Мелітополя та Вінниці. За 16 днів кожен додав собі в середньому до 20 годин маневрування в повітрі. Полковник Іван Шоломій запевняє, такі заняття допомагають пілотам стати асами. Це відпрацювання, скажімо так, атак по наземним цілям, відпрацювання посадок на майданчики обмежених розмірів, це казається, стосується вертольотів, ведення зв'язку. Льотний склад значно підвищив свій рівень підготовки. Відновив навички техніки пілотування в польотах в складних метеоумовах при мінімумі погоді, встановленому мінімумі погоді вдень та вночі. Майор Ігор Шемардак з Мелітополя в небо піднімається вже понад 20 років. Сьогодні його екіпажу дісталось просте завдання – виконати обліт літака. На круті віражі пілот не заходив, регламент не дозволяв. Ан-26 на аеродромну смугу військовий посадив, як завжди, м'яко. Важче, мабуть, готуватися на землі до польотних завдань. Літак показав себе дуже добре, екіпаж також. Завдання виконано на відміну. Під час льотних навчань вінницьке небо розрізали і могутні гвинти Мі-8. Вони маневрували, сідали на різні поверхні і просто зависали над землею. Найскладнішими завданнями для пілотів стали атаки по наземних цілях, повітряна розвідка і підтримка зв'язку зі штабом. Інколи, зізнаються льотчики, ці вміння допомагають вийти неушкодженими з екстремальних ситуацій. Була посадка винуждена в полі. У нас на вертольоті Мі-8Т номер 30 бортовий, він зараз в Чугуєві виконує задачі. Було ложне срабатування протипожарної системи, правого двигателя, пожар загорівся. Ну, по інструкції виключили двигатель і сіли зимою в полі на одному двигателі. За 11 авіаційних змін двигуни літаків і гелікоптерів з'їли майже 80 тонн пального, а досвідчені пілоти отримали відзнаку за свій професіоналізм, стали інструкторами, льотчиками першого і другого класів. Наступного літа, обіцяє керівництво повітряних сил, тренування будуть ще масштабнішими. Невдовзі транспортна авіаційна бригада Гаврішівки очікує на оновлення повітряного парку.